говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Наші ювіляри» мова піде про народний дім міста Стрия. Народному дому міста Стрия, головному підмурівку українців, цього року виповнюється 120 років. Побудований народний дім з ініціативи Товариства «Просвіта» Стрийщини у період з 1895 до 1901 року. Жертводавцями були осередки товариства, яке на той час охоплювало територію Стрийського повіту та до якого входила сьогоднішні Сколівщина, Жидачівщина, Миколаївщина, Болехівщина та Рожнятівщина. Нині вашій увазі сторінки нарису «В своїй хаті своя правда і сила і воля» Юрія Бородавки з одноіменного збірника, що вийшов у Стрию в 1992 році і був першою ластівкою національного відродження в сфері книговидавничої справи. Воістину грандіозну роль відіграв будинок Народного дому протягом перших 40 років свого існування в культурному та мистецькому житті українського населення Стрийщини, писав Юрій Бородавка. Ідея його спорудження виникла в кінці 19 століття, в 1898 році, в період, коли українці знаходилися під національним, соціальним та економічним гнітом Австро-Угорської імперії та пануючої тоді в Галичині польської верхівки. Народний дім мав стати справжнім культурним центром українців. А зародилася ідея в гурті прогресивних діячів пробудження Стрийщини на чолі з видатними громадськими сподвижниками, уже добре відомими нам, доктором Євгеном Олесницьким, письменником Олексою Бобикевичем та композитором Остапом Нежанківським. Організаційний комітет очолив Євген Олесницький. Справа була нелегка. Насамперед, потрібен був дозвіл властей, які відносилися до всього цього, м'яко кажучи, не дуже прихильно. Другим питанням, яке потребувало вирішення, був вибір земельної ділянки та пошук коштів. Щодо земельної ділянки, то це питання взяв на себе доктор Олесницький, який користувався по всій Галичині неабияким авторитетом прекрасного спеціаліста юридичної справи. Після довгих перипетій, завдяки своєму імені, він залагодив це питання досить вдало. А закуплено площу на Народний дім на кошти професора Стефана Дубравського. Залишалося вирішити ще одне, але, напевно, найважливіше і найскладніше питання – кошти. Тут на всіляких сходинах, зборах та вічах спрацював неперевершений хист Олесницького оратора. Дуже допомогли справі церковні проповіді священника Олекси Бобикевича та добродійні концерти співочого товариства «Боян» під орудою братів Нежанківських. До агітації за матеріальну підтримку благочинного починання підключилися представники української інтелігенції Стрия, композитор Вахнянин, сільські вчителі, активісти Стрийщини, Кобат, Пасіка, Вінницький та інші. І результат не забарився. Почали надходити перші пожертвування. На згадку для всіх, хто брав участь у цій благодійній справі, організаційний комітет по будівництву випустив так звані цеглини – подяки чи швидше благочинні квитки-листівки, куди в спеціально відведену графу каліграфічним почерком заносилось прізвище жертводавця та вказувалась офірована ним сума. Уже пізніше частина цих цеглинок була зібрана від власників і зберігалася у фондах місцевого музею Верховина, нині Стрийський краєзнавчий музей Верховина. Та на превеликий жаль і на наш сором також ці пам'ятки людського благородства і згуртованості на добру справу не збереглися, знищені в часи застою тодішнім керівництвом музею. Крім грошових пожертвувань, міщани та жителі навколишніх сіл взялись безкоштовно перевозити під водами будівельні матеріали на будмайданчик,
З Голобутова доставляли цеглу, з гірських околиць – щебінь та каміння. Почалось будівництво в міру накопичення коштів. Керівництво проєктно-кошторисної частини очолив професор Львівського політехнічного інституту Іван Левинський. Для оздоблювальних робіт концертного залу було запрошено здібних митців того часу. Як кажуть, громада пониці. Врешті, в кінці 1900 року будинок красень було закінчено. 1 січня 1901 року відбулось його святкове відкриття. Про це широко писала львівська газета «Діло» номер 2 за 2 січня 1901 року. Початок торжества о 10-й годині ранку. Прибуло на нього чимало людей з навколишніх сіл та міст. Спершу, як свідчить газета, будинок посвятили. Довірили цю почесну місію місцевому паруху сельському, декану Полянському та отцю Давидяку. Потім з короткою промовою звернувся до присутніх інженер-архітектор Тадей Ільницький, що більше 3 років очолював будівництво Народного дому. І ось урочиста передача ключів від Народного дому ініціатору спорудження будинку доктору Євгену Олесницькому від втілювача цієї ідеї в життя Тадея Ільницького. Слово бере Євген Олесницький. Звернувшись до присутніх, він відзначив: сповнилось гаряче бажання, сповнився міф, надійшла довгожданна хвиля, в котрій Стрийська Русь з гордістю може сказати словами поета: в своїй хаті своя правда і сила, і воля. В культурі нашого розвитку ми знов піднялися на 1 ступінь вище. Будинок цей збудовано з любов'ю до всього народу. На фасаді в спеціальних нішах дому уміщено наших перших героїв духа. Це могуче слово Шевченка, Котляревського, Шашкевича, Устияновича, Федьковича. Це голосна пісня Миколи Лисенка витає над цим домом. Зі словами цих діячів, героїв духа, з їх піснею ми підемо сміло назустріч новому століттю. А дім цей буде домом, який Стрийщина складає Руси на початку ХХ століття. День нинішній, сказав він, то велике світле наше свято. Торжество нинішнє – то торжество культурне, в котрім народ наш дає новий доказ неуморющої своєї сили і своєї жизненості. Ми далекі приписувати тут заслуги подвигам одиниць. То органічна сила руського народу покликала до життя нову інституцію, щоби була належним документом його змагань до поступу і культури. А ми були послушними тому покликові. Час вже на розвалинах золотоверхих термів могучих предків наших здвигати нові хороми не для могучих одиниць, а для свідомого своїх прав і своєї сили загалу здвигати їх руському народові. Це був наш поклик, це єсть наша девіза. В тій короткій написі, яка пишається на чолі сего будинку, міститься ціла програма наша – руському народові, його розумним патріотичним починам, його культурі і просвіті, його муравлиному трудові для піднесення економічного, його цивілізаційним змаганням, його рідній народній річі, його сладкозвучній пісні буде служити цей будинок. І там наша інституція. Була висловлена подяка і ведучому архітектору, професору Львівського політехнічного інституту Івану Левинському. Саме за його проєктом в стилі емпіричного історизму і створена ця будова. Та й основний тягар усіх планів і проєктів ніс він. В кінці свого виступу Євген Олесницький звернувся до дирекції Народного дому. «Щасливий я, що під вашою управою звершилось велике діло. Діло ваше не є кінцем, а є початком нашої спільної дальшої діяльності. Це є лише перші кроки нашого труду. Стрийський народний дім – це будинок величавий,
Він займає ріг між гарною вулицею Гоша, теперішня Народна, та вуличкою, ведучою до Руської бурси. Ціла стіна і вікна прибрані рельєфною штукатуркою. Над вікнами велике сине поле, а вгорі золотими буквами напис «Руському народові». Від гостей на відкритті Народного дому виступили, свідчить газета, Іван Франко, Володимир Шухевич, український громадський діяч, етнограф, педагог і публіцист, інші почесні люди. Помістив один з номерів газети вірш «Пролог концерту», написаний спеціально на честь такої події поетом Щуратом. А увечері в найбільшому і найгарнішому залі Народного дому відбувся концерт під керівництвом Остапа Нежанківського. На торжестві виступив хор «Стрийський боян», що виконав кантату стрийського поета Олекси Бобикевича. Був присутнім на цьому концерті і Філарет Колеса, який ще не раз потім виступав на сцені Народного дому. Став окрасою і виступ українського співака всесвітньої слави Олександра Мишуги. Присутні мали змогу вперше оглянути головну завісу сцени, за деякими даними, пензля українського галицького художника-пейзажиста Карла Костирка. Панорама була справді грандіозною. Полотно завіси, обрамоване українським національним орнаментом, представляло загальний вид міста Стрия зі сторони річки, на березі якої зліва зображена алегорична постать античної богині мистецтва, а по центру і вправо художник розмістив групу селян в класичних національних строях Бойківщини, Гуцульщини, Буковини, що прислухаються до гри сивоволосого дідуся-лірника. Вікно сцени увінчував золотий лев в короні на голубому фоні. Цей твір до наших днів не зберігся. Його разом з іншими цінними творами та частиною бібліотеки Народного дому в 1940 році по-варварськи спалили у дворі за вказівкою властімущих в будинку Червоної армії, як тоді іменувався Народний дім. З січня 1901 року в Народному домі завирувало культурно-мистецьке життя. Недаремно казав доктор Євген Олесницький у своїй промові на його відкритті: «Дім цей збудувала згода і єдність між нами, збудувала однодушність». А коли досі ще забракло на це доказу, то нехай ті мури будуть доказом, нехай вони промовлять і твердять, що згода будує. Вже 30 числа цього ж місяця відбувся тут Маланчин вечір – традиційна зустріч Нового року за старим стилем. За цей період до 1939 року в ньому постійно проходили театральні вистави українських галицьких мандрівних театрів, серед них театр імені Тобілевича під керуванням Стадника, театр Заграва та інші, в складі яких були такі видатні майстри української галицької сцени, як подружжя Рубчаків, сім'я Стадників, народна артистка Леся Кривіцька, наша землячка Іванна Біберович, а також відомі актори Юрчак, Бучма, Блаватський та багато інших. На підмостках сцени Народного дому в кінці 1905 року у ряді вистав виступали корифеї українського театру Микола Садовський та Марія Заньковецька, які залишили своєю грою незабутнє для стриян враження. Саме у Народному домі в 1914 році відсвятковано 50-річний ювілей українського театру в Галичині. Перед початком святкової вистави відомий актор і режисер Лесь Курбас, уродженець Самбура, пізніше художній керівник Харківського театру «Березіль», виступив з палкою промовою, написаною для цього випадку Чернецьким. Кілька концертів для стриян у цьому залі дала у травні 1919 року відома по всій Україні, Європі та в Америці республіканська капела під керівництвом Олександра Кошиця. Неодноразово гастролював тут відомий західноукраїнський хор під управлінням Дмитра Котка. 27 лютого 1919 року на виставі, яку давав Новий Львівський театр,
театр Катерини Рубчакової перед стрільцями і старшинами УГА був присутній у Народному домі президент ЗУНРу Євген Петрушевич та головний отаман УНР Симон Петлюра. Тут, у Народному домі, затамувавши подих, слухали стрияни неперевершену поему «Мойсей» Івана Яковича Франка у виконанні самого автора. Було це в 1913 році на святкуванні 40-річного ювілею поета. Під склепінням концертного залу в 1928 році звучало чарівне і унікальне діапазоном в 3 октави лірико-драматичне сопрано всесвітньо відомої примадонни ведучих театрів світу українського соловейка Соломії Крушельницької. Тут же на протязі років чарували слухачів своїм співом Модест Менцінський, Олександр Мишуга, Орест Руснак, Зіновій Дольницький, ведучі оперні співаки європейського класу, які за відсутністю Української національної опери в Галичині змушені були шукати притулку на чужині за кордоном. У 1936 році на цій же сцені в опері Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» партію Оксани відтворює знаменита галицька співачка Марія Сокіл, доля якої, на жаль, до цього часу невідома. З 1918 по 1922 рік у Народному домі діє постійний професійний театр імені Миколи Старицького під дирекцією українського галицького актора Василя Коссака, у складі якого виступали стрийські артисти, колишні аматори сцени Сташків, Садовський, Вербицький, Костів та подружжя Солтисів, інші цікаві актори. Крім театральних подій, постійно організовувались тут різноманітні виставки. Багатьом запам'яталася цікава виставка української галицької книги. Не було тижня, щоб не проходили тут якісь цікаві для культурного життя Стрийщини події. В 1909 році заходами організованого в Стрию в 1898 році Краєвого молочарсько-господарського союзу у приміщенні Народного дому організовано першу на українських землях хліборобську виставку. В організаційний комітет виставки, що складався з 12 чоловік, входили такі передові люди Стрийщини, як Бачинський, Нежанківський, Матківський, Перфецький, Устоянович, очолював комітет доктор Євген Олесницький. Почесний голова виставки був митрополит Андрей Шептицький, єпископ Хомишин. В комісію входили посол Будзиновський, професори Грушевський, Левинський, Огоновський, лікар Озаркевич, брат відомої прогресивної діячки свого часу Наталії Кобринської, Паньківський, письменник Чикаленко та ще 32 визначні діячі культури, спеціалісти сільського господарства. Обов'язки директора виставки було покладено на Євгена Олесницького. Сама виставка пройшла на високому рівні, який зробив би честь і великому місту. Видано каталог виставки обсягом 80 сторінок, який складався з 3 розділів – інформаційного, переліку експонатів та рекламного. Розташовувалась виставка у 17 залах Народного дому, а також частина експонатів була розміщена на його подвір'ї. Настільки виставка була багатою. Налічувалося в експозиції біля 4 тисяч експонатів. Представили свої експонати колекціонери, городники, землероби, птахівники, пасічники, народні умільці і навіть мисливці теперішніх Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей, а також Перемишлянського воєводства. Власники кращих експонатів виставки на підставі рішення оціночної комісії у складі 32 спеціалістів були нагороджені пам'ятними медалями та дипломами. Виставка знайшла широкий відгук серед громадськості, показала високу культуру та широкий діапазон землеробства, садівництва, городництва і бджільництва українського населення Галичини. Її широко коментувала тогочасна преса. 17 травня 1914 року в урочистій обстановці на східному фасаді Народного дому в честь 100-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка
На рівні другого поверху вмуровано пам'ятну таблицю з викарбуваним на ній написом «В пам'ять століття уродин генія України Тараса Шевченка 1814-1914 роки Стрийщина». На відкритті промовляв Євген Олесницький. Почесним гостем був Іван Якович Франко. Пам'ятна таблиця збереглася донині. Ще про події, пов'язані з Народним домом. 20 жовтня 1935 року було організовано тут показ народної ноші, обрядів та пісень. Виступали самі селяни, присутніх було біля 150 осіб. Група Стисова вивела весільний похід, а селяни з Великих Дідушич представили зразки свого старовинного одягу. Був показаний фрагмент весілля Скавська. Ці ж учасники свята виконали для присутніх старовинні колядки та щедрівки. Цікавим був показ одягу більше Мединич, Мізуня, Чолган та обряд весілля з Лисятич. Багатство та різноманітність верховинських, підгірських, надністрянських строїв захопили не тільки широкий загал, а й неабияких знавців цієї галузі мистецтва. Потім справу етнографічних досліджень у цій галузі продовжив музей Верховина. У 1938 році великий зал Народного дому кінофіковано. Тут відбулася демонстрація першого західноукраїнського повнометражного фільму «Для загального добра», який пропагував ідею кооперації. Знятий фільм львівським кінематографістом та кінооператором Дорошем за кошти Союзу кооперативів та Центру Союзу. Знімались у фільмі актори мандрівних українських театрів. Відмічались у Народному домі свята та ювілеї світучів нашої культури при неодмінній участі стрийського бояна, який на початку нашого століття завдяки невтомній праці братів Нежанківських став одним з кращих хорових колективів Галичини. Щорічно в грудні відбувалися тут зустрічі з святим Миколаєм, який щедро обдаровував дітвору подарунками. Постійно діяли лекторії з лекціями та бесідами на загальноосвітні та політичні теми. Працював у Народному домі український клуб «Бесіда». Діяла бібліотека. Протягом десятків років був Народний дім культурним та духовним центром української Стрийщини. Справдилися слова доктора Євгена Олесницького, який казав на відкритті будинку: «Стіни нашого дому будуть все гостинні, а двері його будуть відчинені для кожного, хто вступив в них в ім'я миру. І для того звертаємось до всієї суспільності міста нашого, а передовсім до достойної його репрезентації, щоби будинок сей, для котрого вже в часі будови складали стільки прихильності, і надальше схотіли окружити своєю прихильністю та опікою». Ідея створення Народного дому вимріяна тисячами кращих громадян Стрийщини, і побудований він на народні кошти, часто на останні гроші, на бідний вдовиний крейцер, який жертвували для доброї справи, і який дорожчий, ніж внесок багатія. Бо й справді, у своєму домі своя сила, і правда, і воля. Недаремно прикрашає Народний дім напис на голубому фоні фасаду золотими буквами «Руському народові». Русинами здавна називали українців. Радісно і втішно, що повертаються до нас наші традиції. Говорячи про Народний дім, не можна не згадати особистості Йосифа Чичуна, який ціле своє життя присвятив Народному дому. Приступив він до роботи разом з відкриттям Народного дому в 1901 році посильним, а відтак став його інтендантом і пробув на цій посаді до самої смерті. Остання управа Народного дому складалася з 12 чоловік. Це Антін Петріна, радник Щасник Соколовський, Теодор Держко, Михайло Рудницький, Іван Івашків, Остап Весоловський, Володимир Котович, Осип Микитка, Осип Угера, Євген Файлель, Константин Петрушевич та Бронислав Пиць. Останнім головою серед членів цієї управи був обраний радник Соколовський. У час Першої світової війни Народний дім переходив з рук в руки від москалів до австрійців, а вже після війни і надалі залишився осередком українського життя українців в умовах польської держави. У 1939 році товариство «Просвіта» було ліквідовано як
антисовєтська організація. У тому ж році Народний дім був конфіскований у власність держави та переданий Міністерству оборони. Оригінали цих документів зберігаються в музеї Товариства «Просвіта». Не дивно, що повернення Народного дому почалося у 1988 році з організації Товариства української мови імені Тараса Шевченка в Стрию 26 грудня, яке згодом отримало назву Товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Створило структури по всіх селах Стрийщини та на підприємствах і включилося у політичну та культурну боротьбу за національне відродження. Ключовим питанням стало повернення Народного дому, і це сталося тільки вже у незалежній Україні. За ініціативи Товариства «Просвіта» у листопаді 1991 році Народний дім був повернений у власність товариства на баланс Товариства «Просвіта» рішенням виконкому з формулюванням «повернути громаді міста Стрия в особі Товариства «Просвіта». Для забезпечення такого рішення виконком Стрийської об'єднаної ради провів складний обмін майном, а саме будинок культури, вагоноремонтного заводу було передано відділу культури об'єднаної ради, а районний будинок культури по вулиці Бензівській було передано Міністерству оборони. Міністерство оборони передало Народний дім за актом Стрийському товариству «Просвіта». Товариство «Просвіта» створило окрему юридичну особу «Народний дім Стрийщини» як культосвітню установу зі своїм керівництвом, управою Народного дому, яка обиралася на конференції Товариства «Просвіта». Тривалий час головою управи був Нестор Бурдуляк, нині покійний. Народний дім знову на Стрийщині став осередком громадянського суспільства. Тут свою домівку отримало жіноче товариство «Союз українок», був створений камерний хор імені Михайла Вербицького під керівництвом Ігоря Михайліва, запрацювала домівка «Пласту», було засновано молодіжну організацію «Українська молодь Христові», діяв клуб «Українська родина», тут було створено мистецьке об'єднання «Стрийко», були започатковані зустрічі з видатними українцями, молодіжні забави, «Торба щастя» і багато іншого. Як писав у своєму нарисі «В своїй хаті своя правда і сила і воля» Юрій Бородавка, історія все поставила на свої місця. 8 березня 1992 року відбулося святкове перепосвячення Народного дому з нагоди відродження його діяльності. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Наші ювіляри» звучав радіонарис «В своїй хаті своя правда і сила і воля» Юрія Бородавки з одноіменного збірника «В своїй хаті своя правда», виданого у Стрию в 1992 році. Використані також інтернет-матеріали першого директора Народного дому після його відродження Петра Маковського. Розповідь про Народний дім не завершується. Ми повернемося до неї в одній з наших наступних передач, тим паче, що цей рік на Стрийщині проголошено роком Народного дому. А нині наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!